є лист від обленерго, що будуть відключати. Тим більше, що обленерго попередило ще в травні місяці, що за борги буде відключено. Жителі села не розуміють, чому частина людей, які заборгували за водопостачання, має страждати вони. Володимир Рабчиков каже, без води спеку йому важко. Я, наприклад, бездіяльний людина. Я, наприклад, не можу самостійно рухатися, я не можу ні помитися, ні звідки води принести, тільки з магазину. Води відкуди-небудь, тільки з магазину. 89-річні жителі села Ані Білик приносять воду додому сусіди. Нема води. Мені сусіди принесли одного дня і другого дня. Голова Аліси Горнівецької об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк пояснює, воду підключать після погашення боргу. Капелі Горнівецьке, якому передано на обслуговування населення, водопостачання, за несплату абонентами за користування водою, частиною абонентів, не усіма, звичайно, а частиною абонентів, в комунальному підприємстві виникла заборгованість перед Львівобленерго, яке, в свою чергу, відключило точки обліку капелі Сергнівецьке, а саме водонапірні башні. І така виникла ситуація тимчасова з перебоями водопостачання. За пояснення, жителі Сувченців звертаються до комунального підприємства. На телефонні дзвінки там не відповідають. Ми також намагалися зв'язатися з працівниками підприємства, та на дзвінки не відповідають. Словами староста Миколи Джумиги, згідно статистики, за травень заборгованість не мають лише 19 користувачів із 93. У мене є тільки інформація по травню місяці. По травню місяці з 93 було заплачено тільки 19. В сільській раді, починає з понеділка, тому що в понеділок збиралися всі старости, значить, розроблена програма, по якій селищна рада буде дофінансовувати, значить, ті кошти, які не вистачають для того, щоб повністю покрити водопостачання. Ми звернулися за коментарем до представників Хмельницького обленерго. У телефоні розмови пояснили, відключенням водопостачання вони не займаються. Порадили звернутися до ТОВ «Енергозбут». У цьому підприємстві на телефонні дзвінки нам не відповіли. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Першому.